Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Знаєте, кожного разу, коли у хаті є чемні діти, в тій хаті може створитися диво. Скажіть, а тепер в тій хаті є чемні діти? Так! Я щось погано чую. А дійсно є вони? Де ті діти? Є? Є? То означає, що так само тут, у нашій хаті, у патріаршому домі у Львові, сьогодні, в цей вечір, може статися чудо, диво. Наш патріарший дім перетворився, так, знаєте, раз в такий чарівний спосіб, у резиденцію Святого Миколая. Ходіть сюди, Святий Миколай, знаєте, щоб всі вас діти бачили і знали. Справді, ми будемо святкувати цей час різдвяних свят, присутність Святого Миколая між нами в дуже непростих часах. Бо війна краде у дітей дитинство, краде свято, забирає радість. Ворог хоче, щоб діти плакали. Але ми тут, в нашому домі, все зробимо, щоб діти раділи, сміялися. Щоб те свято, свято Різдва Христового, до якого ми готуємося, ніхто у тих наших дітей не міг більше відібрати. Тому найперше ми дякуємо, що на поклик чемних дітей Святий Миколай прийшов і в цю резиденцію свою, знаєте, вступив. Така, знаєте, маленька інтронізація Святого Миколая, знаєте, тут на тому троні у нашій хаті. То сідайте, Святий Миколай, сідайте. А так само я хочу дуже подякувати усім тим, які до цього чуда, до того свята прилучилися і теж зробили його можливим. Найперше, хочу подякувати нашим організаторам, а так само усім добродіям. Ми пам'ятаємо всі і знаємо Миколая як ікону Божого милосердя, Божої любові. Коли відчуваємо, що саме в той день, знаєте, є хтось, хто нас любить. І кожен, хто в тих днях робить добре діло, особливо по відношенню до діточок, стає тими руками Святого Миколая. Тому, знаєте, мені так приємно, що тих добродіїв так багато, які сьогодні теж зібралися в нашій хаті і своїми добрими руками стають руками Святого Миколая. Для того, щоб нашим діточкам тут було затишно, було приємно, щоб завжди хтось щось тут доброго міг отримати. Бо тут всі діти, які приходять, вони очікують, що вони щось тут отримають від Святого Миколая. І ми всі разом можемо до цього свята прилучитися. Я вам бажаю, найперше, гарної зустрічі. Добре, щоб діточки зустрілися з Святим Миколаєм, щоб все їм розказали правду, як вони той рік прожили. А Святий Миколай буде питати. Він питає, він все знає про вас. Але тільки він хоче знати, що правду йому скажете, як на те ліве коліно сядете. А як скажете всю правду, він тоді вас на праве коліно посидить, скаже, то є добра дитина. Нехай Господь Бог нам дарує мирний час. Нехай ця добра рука доброчинця торкнеться наших діточок. І нехай справді тут у нашому домі панує радість, якою ми будемо ділитися, будемо її приумножувати. І у тій радості, знаєте, будемо перемагати всяке зло, всякий смуток, щоб цей наш дім, резиденція Святого Миколая, був простором любові і добрих діл. Усім вам зичу гарного свята і Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава! Ваше блаженство, це в нас є Юрчик Напора, це є хлопчик, який наспівав для ЗСУ 6 мільйонів гривень. То він? І його найбільша мрія познайомитися з вами. А я казав, що як є добрі діти, знаєте, у хаті стається чудо. І мрія збувається. Дякую тобі, молодець. Оте своєю ініціативою справді багатьом допоміг, можливо, врятував не одне життя.
нашим захисникам. Спасибі тобі, брат. Добре. Передаємо місце Миколаєві. Блаженство, ще наші партнери хотіли привітати вас прийдешніми святами і хотіли від всіх нас якби такі плоди своєї праці принести. Це Лукас компанія, компанія Львів Холод, компанія Біотранс. Так, де ще в нас компанія є Галицька свіжина. І ще в нас є компанія Дюна. І ще є компанія Бузат. Дівчатки, можна ще один секрет? Так, так. Знаєте, таку саму подію, чи такий самий дім Святого Миколая, ми того року вперше відкриватимемо у Києві. Давайте побудуємо! Біля нашого Патріаршого собору. Бо ви знаєте, кажуть, що історію успіху треба масштабувати. Справді, дітки у Києві справді дуже-дуже потерпають сьогодні від кожної ночі від атак з повітря. І ті дітки так потребують радості, того простору, який би трошки їх перевів в інший вимір, знаєте, врятував їм їхнє дитинство. Ось так що ми сподіваємося, що от патріарший дім у Львові це буде перший добрий приклад, який буде поширюватися далі. Масштабуватися Україною. Щиро дякуємо. Дякуємо.